Друзі, всім привіт! І з поверненням на мій канал. Дивіться, цього разу я примірку не робила в магазині Сінсей. Що я хочу сказати? Якщо вас зацікавили якісь речі, там, не знаю, пальто, пуховики, чи щось інше, чи сукні, напишіть мені в коментарі, що б ви хотіли, щоб я приміряла для вас. Ось. І тоді зробимо таку примірку. Тому що, знаєте, міряти якусь от те, що мені хочеться, знаєте, це якби вам це може бути нецікаво. І так далі. Тому я чекаю якісь від вас коментарі, обов'язково коментуйте відео. І так, друзі, ми з вами в магазині Сенсей, і давайте ж подивимося, чи дійсно шалений розпродаж, чи дійсно круті знижки в магазині. І так, я зараз дивлюся сукні, і, до речі, якщо вони вам сподобались, я можу приміряти вже в наступному відео. Отже, зараз іде розпродаж ось таких курток, наприклад. Це такі пафери, тобто укорочені пуховики. Є ось такий за 519, або ж світло-беж. Світло-беж навіть дешевше за 439. Ви можете придбати собі такий пуховичок. Знижка хороша, як на мене. Є ще такі ж в чорному відтінкові. Як, наприклад, ось ця куртка, накладні такі кармани карго, мінус 48%, тобто в пів ціни коштує такий пуховичок. Є в відтіночкові ось такому помаранчевому, а також в синіх відтіночках є такі куртки. Далі, подивіться, мінус 50% на ось такі жилетки, демісезонні, так? Ну, носити, наприклад, із худі, спортивним одягом. Далі знижки на ось такі жилетки, такий барашек, да? Мінус 50% за 599. Вони теплі, але з них ось ця хутро, це так, воно лізе. Попереджаю, буде на всьому одязі, особливо на чорному, дуже помітно. Ось такі пальто-хаки, не дуже якісний матеріал. Я носила, вже одного разу був в мене досвід з такими пальто, і вони покошлатіли буквально через 3-4 вдягань. Ось, тому будьте уважні, якщо ви готові викинути цю річ буквально через тиждень, то якби ваше право її взяти чи не взяти. Дивіться самі. Мене особисто не може не радувати те, що зараз вже весна, скоро літо, і можна брати собі футболки за дуже класну ціну. Є ось такого приємного кольору бузкові, так? Футболки NASA, дуже стильні, з джинсами, просто офігеть, 169 гривень. Я не роблю рекламу, але от я бачу річ, і вона мені подобається. І в мене вже якийсь такий, знаєте, піднімається настрій, і це відчувається вже в голосі. Spice Girls, до речі, ту, яку я придбала собі нещодавно, за 129 зараз ви можете її взяти навіть нижче, ніж тоді, коли брала я її. А це було десь тижнів два назад. Тобто, розумієте, чим далі ближче до весни, тим ціни падають. Ось такі класні футболочки, гляньте, вже на весну. Чому б і ні, до блейзера біжевого, до біжевих так само штанів. Ось таку можна взяти футболочку. Spice Girls, мої улюблені. Взагалі, ці футболочки, які зараз в наявності в магазині, вони всі прикольні. І всі зі знижкою. А ще в Сенсей розпродаж на все теплесенькі і все таке гарнесенькі. Погляньте, ось такі світшоти зараз зі знижечкою мінус 33%. Утеплені, до речі. Світшот світло-сірий, мій улюблений колір, дівчата, ви розумієте, колір. Світшот релакс. Take it easy. 329 мінус 40%. Зараз я трошки прикалуюсь, але він дійсно крутий. Я б їх взяла всі, якби на те моя воля і час. Ось такого плану шоколадного. Дуже прикольний. І, до речі, всього лише за 279 гривень.
А зараз дівчата, ні, Hello Kitty, Hello Kitty. Hello Kitty, рюкзаки, погляньте, 719 гривень рюкзачок Hello Kitty, який він милий. Це моя донька просто, що його не побачила. Або ж сумочка Hello Kitty. Така реакція. 499, така мила, ніжна сумка. Де мої 18 років? Це просто, без слів. А ще в Сінсей нова колекція аксесуарів, і вони неймовірно круті. Звичайно ж, це такі, знаєте, ну, для жінки мого, вибачте, віку, мабуть, що така біжутерія не підійде. Хоча ось цей ланцюжок у зірочках, погляньте, який він милий, чому б ні, на літо. Це така вже весняно-літня колекція, це типу сережки теж, зірочки. І ще в нас ось такі зірки. Все дуже таке ніжне і зі смаком все зроблено. Ось, наприклад, ланцюжки йдуть як намистинки, так? Чорненькі. І ось кулончик у вигляді зірки та місяця. Ну що, дівчата, ви вже налаштувалися на спорт? Я, якщо чесно, ні, взагалі. Але сенсей нас готує до спорту. І тут неймовірна спортивна колекція Gym Hard. І сьогодні ми дещо розглянемо з цієї колекції. Дивіться, тут є ось такі топи. 329, чорно-білий принт. Я сама не можу нічого прочитати. Написано «блузка жіноча». Ну, яка ж це, вибачте, блузка, якщо це для спорту топ? Як можна написати «блузка жіноча»? Матеріал, як ви розумієте, еластан. Я не буду дивитися склад тканини. Ось, Gym Hard, будь ласка, це такі лосини. Якщо хочете, щоб я їх приміряла, обов'язково напишіть мені, будь ласочка, в коментарях, тому що я не знаю, кому це цікаво, не цікаво. Наприклад, тільки примірявши, так, їх можна зрозуміти, яка тут іде посадка, тобто, чи це висока посадка, так, чи вони будуть на бедрах, ці лосини. Якщо вони будуть на бедрах і вдягти той топ укорочений, живіт буде звисати, то це взагалі, ви розумієте, ні камільфо. Тобто, все-таки так, треба буде наступного разу приміряти щось із колекції Gym Hard, вибачаюсь, Gym Hard, звучить як ім'я якогось американського актора. А ще з цієї ж колекції ось такі куртки, це для бігу. Іде утеплений такий на флісі майже, да? Рукавчик і капюшон навіть є, дуже круті. Якщо вже ми заговорили про спорт, поруч із Сінсей є магазин CCC, і там йдуть зараз знижки на ось такі класні кросівки. Я просто зайшла подивитися і покажу вам. Звичайно, тут немає шкіри, але симпатичні, гляньте. Розміри в наявності є ось такі, в принципі, всі. Але замша еко не натуральна. Дуже легенькі. Ці найважчі, але ну, терпимо. Ці легесенькі взагалі. І це тут немає 39-го, 38, 37. Ось такий 40-41. Гарне взуття. Або ось такі. Клас, дуже красивий колір.
Друзі, якщо ви хочете бачити більше відео про шопінг, тренди одягу, про моду, обов'язково підписуйтеся на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Дякую всім за перегляд і дякую, що були зі мною. До наступної зустрічі!